Привет. Привет, сыночек. Что делаете? А то мерили сахар там сейчас есть. Понятно. И який сахар? Рівно 7. Рівно 7. Привет, ма. Привет. Покупалась? А ну покажи глаз. Чого ти треш глаз? Вона тре. Я питаю, ви що воно? Ну вона каже, таке воно мені там, якщо мішав, вона його тре часто. А чого ти треш? Ну, знову може сонувати, що чого? Ну, зараз не буду, Надя, а кисляків немає? Немає, немає. Так. Візьміть, я вам казала, я де вас? Ну, зараз нормально. Господи, помилуй. Я молилася. Вон його обід. На капуста, суп. Бачите, я тільки прийшов. От капуста, кусочок м'яса. Чи це за... А що це за время? Ви що, ви... Сколько... що ви зараз їдите? Ну що, вже півскільки? 35 минут першого. А, на час, так? Да? Ти будеш що їсти? А що є? А що, капуста вчора стушила капітально. Капусточку, давай, я тобі розігрію. І м'яско. Чуєш? Давай він м'яшко тобі підчас. Нет. Все. Все. Мені не треба, мені тісто все, напихатися. Все. Не нравиться мені її глаз. Ну не нравиться, треба... А він ще ж казав тоді, знаєш, врач... Вже врачу позвонити. Якщо, так, да, можна і подзвонити сам. Чого воно, знаєш, є же мазі всякі, розумієш? Можна ж якусь мазь взяти. Та яка мазь? Глаз, каплі? Є, є і каплі, є мазь. Ну там операція була, просто треба знати. Понімаєш? Є, я питала в аптеці, є, але треба знати, тому що в неї операція була на тому глазу. І треба знати. Там кров хоч не пішла? Може то знутрі кров іде? Подзвонимо, знаємо. Та на телефон десь знайдесь, карточку він давав. Він же казав, що якщо той, то... як, помніш, він казав, каже, тоді отам на місці підіть до врача. Напомню. Можна, ну так, з'їздити... Ну, воно не лучше, так? Да? Ні, проти того, що вчора так було, знаєш, дуже так, вугольчику. Отак, вугольчику. Ти глаз не трогай, взагалі, не лазь туди руками своїми. Я казала їй, візьміть чистий носовичок. Та не треба туди взагалі лазити, чого ти туди лазиш? Та ні, ну, лучше. Не так, як ні, було. Ні, не було. Так, учора, учора було так. Що ти то, мені наші? То вам, так. Да. Все не слава Богу, Господи помилуй. Ну, все щось, все щось. Може начухала, може... Все може бути. Та не начухай, що лопнув сосуд. Так, ну перестань лопнув сосуд. Ну так це що, це сосуд, сосуд і є лопнув в глазі. Як а, в глазі? Ну а де, в жовтий чому? Так от чого він? Ну все одно лучше, чим було вчора. Лопаються сосуди, буває, раз... Не від чого, буває так. Да? Чортя чого, я знаю від чого. Молодий хлопається сосуд, але глаз красний, потім проходить. Це я знаю сосуд чи хуй знає, що вона там діляє. Це все тягайся. Ну куди я сама з нею поїду? Ой, туда? Сиді. Надо буде поїду. Що ви там грієте? А? Що ти там грієш? Грію тобі капусту, вона холодна. Воно холодне. Там буде кип'яток. Не буде кип'яток. Так, да, то я не знаю. Що там капуста?
на выключи. Спасибо. Іра так і не дзвонила вчора. Куди? Вона ждала, що ти подзвониш. Вона ждала. Да. Царіця Небесна. Сказала, що Самвелі не подзвонив. Ну, тому що я поїхав, мені на почту треба було трансляцію зробити, треба було гроші перевезти. Він зайнятий був, навіть, він же просто так не... А я подумав, що якщо не дзвонять, значить не хочуть. Якби ти не позвонила, не сказала, що я тут, я б не знав, що вони тут. Ще не треба, не треба дзвонити. Кажу, ну сама, кажу, тоді узнає, що ви були, і скаже, чого не подзвонили. Ну, не надо, тоді не. От я тобі подзвонила. Ну, тому що буду дзвонити? Може, вони не хотіли. Ну, де вона сьогодні дзвонила, Василіна спала, вона дзвонила, каже, нехай, каже, лежить вона. То вони сказали, в магазині були там, в каравані були, десь поїли. 5.40, 17.40, а тоді десь з Дніпра не могли довго виїхати. А там вже Гена їх зустрів. Ну і мало все. А є хліб? Так, да, так, да, так, да, так. Да. Я буду дзвонити, якщо... Вони не подзвонили. А воно нагрілося хоч трошки саме? Нагрілося. Давай тобі чайку з каркаде зробив. Вкусний чайок. Я ще собі зроблю з каркаде. І ото там ото візьмеш, там вафельки з'їсти. Там де твоя чашечка? Ось твоя чашка. Щас я зроблю. Сьогодні це ваш каркадон. Ждали, що позвони. Ну так, саме. Ми ждали, що саме позвони. Він не подзвонив, але він зайнятий був. Вчора відео казав, цілий день на ногах мотався, значить десь був теж у ділах. Саме кажу, не лежатиме, куди хотів. Сиділа, вроді на сон клоне. Ви сидите, балакаєте, якраз під цей мотив сниться. Маруся сидить отак коло мене, у темно-синьому халаті, як вільветовий. А на голові косинка біла і отакі вілюшки розові. Отак вив'язала наверх і сидить. Що вона хотіла, не знаю. Другий раз при тобі, тільки глаза закрила, сниться, що з Києва Тамара в нас. От. Покушала вона все, а тоді вмісто тарілок у неї чорний туфель і ложе під мойку. А я ще собі думаю, де вона в неї взяла тарілку, ж надо, вона ж світла, мить, а вона і все. Оце такі сні. Два, коли ти був. А як уходив, а так монотонно розговариш, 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 а як уходив, каже, Надя, завтра разом, мама,
Я не чую. Чого приснилася, Марюся, так бідна? Сама жила, жила. Скатерть бачу, скатерть красива. Красива скатерть. Ну що, хай собі вісить отам. Хай буде, угольчики, хай буде. Що ти, ти ж... Комод давай, жінка вислала, комод давай. Це взагалі ніякого вважання нема. Та Галеся писала вчора. Смію, там вже вирізають з тіктоку, це ж ідіоти ті. Виставляють собі, ой, Олеся опозорилась, типа виставляють. Чим? А що тут позорно? Так що, чим вона опозорилась? Ну що, скатерть не така якась. Хороша скатерть. Чокнута як хіта, блядь. Їм і такої не бачать. Та хоч якої, ну просто що за бред. Каже, не така. Ну люди, Василь. Та то разі люди. А то піарщики, вонючики. А у них воно є. Вирізають відео, то з тіктока, то з ютуба. То з ютуба в тікток, то з тіктока в ютуб. Ну а що мені діло? Прекрасна скатерть. Мені що? Мені не похуй, що ті люди думають. Бархатна. Хороша. Шикарна скатерть. Звісно, фірменна, шикарна. Воно красиво. Так хай не що хочуть, пишуть ті люди, господи. Що мені ті люди? Нехер делать, вони пишуть. Все, давайте, пока. Давай, ой, блядь. Подними глаз, открой. Ты найди телефон, позвони, так можно сфоткать и выслать ему. Давай. Давай, пока. Пока. Так, ребятки. То, що ми збирали для Дікова, героя України, ми збирали на ремонт машини, 100 з чимось тисяч збирали, і він мені прислав благодарність такий флаг. Я не просив, але він сам вислав. Ой, тут шеврон. А покажись шеврон. Ух ти, Україна обосмежна, дружище. Ого, шеврон такий. Перший раз такий вижу. Ага. Тут флаг. Спасибо. Они такие красивые. Ага, тут еще надпись есть. Тут надпись. Дякую Самвелу Адамяну за вагомий вклад и веру в ЗСУ. Разом до перемоги, Дикий. Дикий, спасибо большое, ребята. Этот флаг ваш. Спасибо вам большое. Ну, храниться он будет у меня. Не, ну правда, красивый. Спасибо огромное, Дикий. Я очень рад, что мы так быстро получили, получилось собрать. И спасибо Лесе огромное за такую поддержку. Она очень часто помогает такие большие суммы. Спасибо большое. Этот флаг отправится в коллекцию. Я не под диваном лежат флаги, шевроны. Спасибо, Дикий, большое. Береги себя. Пусть скорее будет победа. Вот. Чтобы все было как раньше. Спасибо большое, очень-очень приятно. И все. Спасибо. Вот так. Бачите, до орки, блядь. Смерть, блядь. Смерть, смерть, смерть вам, блядь. Це вам Дикий, блядь, каже. Це не я. Ребятки, еду к маме. Спасибо еще раз за флаг. Ребята, это ваш флаг, это ваша как заслуга. Это, там то ли авария, то ли что-то такое, что-то дымится, стоит, непонятно. Что, а, наверное, дорогу делают, это была авария. Не, машина, ребята, боже мой, дымится машина вся, вся в дыму, смотрите. Жесть. Кто-то в аварию, что ли, попали? Видите, все перестраиваются в этот ряд. Ой-ой-ой, а как же они так? То ли уснул, то ли что, то ли может. Знаете, бывает же и сердце останавливается за рулем, и все что угодно. Да. Руль это всегда, не когда он скорая, видите, приехала. Руль это всегда, хай проедет скорая вперед. Она туда, да. Руль это всегда, ребята, опасно. Ну пустишь, не? Пусти. Спасибо.
всегда благодарю. Вон, видите, боже мой. Ой, боже, який ужас, гляньте, мама дорогая, машина, то ли взорвалась, то ли що. Я поцеловал полицейского. Ой, да, конечно, жесть. Руль — это ответственность огромная. Я хоть это самое, но я стараюсь всегда ездить по правилам. Ну и что ты сюда прешься, блядь? Мне ж повернуть надо, блядь. Дебил, выезжаешь на эту сторону. Что ты, блядь? Видел аварию? Сгорела машина. Сгорела или что-то? Скорая приехала? Что-то взорвалась, может, машина? Ну, внутри никого не было. Ну, не знаю. Белая черемуха весны, почему не со мной? Да. Потянул его, мясо продать, бачите? Мясо там, еще что-то, свинью, блин. Свинью цілу привезли. Видите, как я ровно становлюсь, смотрите. Опа, фить.